Ранковий ефір триває, і ми раді зустрічати у нашій студії Володимира Піньковського, голову обласного німецького національного культурного товариства «Відергебурт». Пане Володимире, доброго ранку. Доброго ранку. До речі, наші Guten Morgen. Meine liebe Damen und Herren, meine liebe Familien, meine viele Freunde und Freundinnen. Так, я сказав, що тільки ще і друзі, і подруги. Тобто натякаю на те, що всі ми закохані в наших друзів, в сім'ю, в оточуючих. Ну і, напевно, і вашу студію теж сьогодні, бо це така ранкова студія, але дуже позитивна. Дякую. А своїй дружині можете зізнатися німецькою в коханні от прямо з екрану телебачення? Я тренуюсь, я тільки тренуюсь, я зізнатися можу, але я не переконаний, що я зможу передати ту емоцію на німецький, як це я зробив би на український, адже справа мови – це справа в моєму випадку дещо набувна, а вона мала бути природня – від матері, від сім'ї, з дитинства, ну і так далі. Ага. А просто подивитись з камери і сказати «Іх лібе діх» ви зараз не можете? Можу, можу. «Іх лібе діх», «Іх лібе зіх», «Іх лібе міг». До речі, нагадаю нашим глядачам, що в нашій програмі є рубрика «Слово дня», і сьогодні «Слово дня» звучить саме німецькою. «Відергебурт», що означає ця назва? Якщо переклад з української, це відродження. Це щось на кшталт такого, якби то асоціація з Феніксом, розумієте? Бо німецька мова, все німецьке, ну, на наших теренах після Другої світової війни було ну, забуте, а то і не тільки в занепаті, а то і не в почоті, і не в пошані. І вже після перебудови, після отримання незалежності України, самостійності, почало відроджуватися і національні традиції, і багато того, чого в Радянському Союзі було непритаманно. І отож це відродження після багатьох років, після попелу війни, після багатьох ну, випробувань, відновлень, відродження і німецької, і польської, і багатьох культур, які притаманні на теренах нашої області. Скільки сьогодні проживає українських німців на території Житомирщини? Ви знаєте, статистика невелика. Це біля тисячі осіб, які це себе. Це офіційна статистика, так. Я вважаю, що так воно десь і зберігається, цей баланс. Хоча є певний відтік, скажімо так, етнічних німців до на історичну батьківщину. Ну, скажімо так, в пошуках кращої долі, так як це сьогодні робиться. Але є багато людей, які і відновлюють своє коріння. Нещодавно, буквально тиждень тому назад, був на декілька судових рішеннях, де сім'ї цілі приймають рішення, хотіли б змінити національність на німецьку. З якою метою? Ну, в суді вони мотивують з тим, щоб відновити справедливість. Ну, насправді є і інші приховані мотиви, про які ми вже говорили, але це їхня особиста справа, і я абсолютно їх не засуджую, а тільки вітаю. До речі, а наскільки асимілювали українські німці, проживаючи на нашій території? Ну, з однієї сторони, на щастя повністю, або на жаль повністю, адже я вважаю, що в різноманітті наше велике багатство. Адже такі країни, як Німеччина, як США, найбільш успішні країни у світі. І це найбільш країни, де найбільша є конгломерація населення, конгломерація культур, релігій, традицій. І це найбільш успішні країни, виявляється. Так? Ну, не секрет. Чому? Задайте собі питання. А моноетнічні нації, ну, дещо програють, я б сказав би так. І тому різнобарв'я мов національностей в Україні може тільки додати. Від цього вона буде сильнішою, різноманітнішою, цікавішою і привабливішою. Які заходи проводяться вашим товариством, аби для того, щоб зберегти німецьку культуру? Ну от зараз, буквально зараз, з 1 по 15 лютого, в тому числі 14 лютого, в нашій обласній універсальній науковій бібліотеці імені Олега Ольжича демонструється виставка «Німці в Україні. Історія і культура». Це стосується всього періоду присутності так чи інакше німців в Україні. Але ведеться і про волинських німців. Хочу сказати, ці традиції або ці відносини мають дуже давне коріння. І сягають 10 століття. Це династійні шлюби. І виявляється, що, скажімо так, великий князь київський Олег Ярославович своєю другою жінкою мав німкеню. Це було тоді поширено, і ці стосунки були ну, великими сталими, згодьтеся. Тоді в шлюби брали тільки тому, як говориться, не тільки по коханню, але ще і були певні відносини і міждержавні стосунки. Отож, ці стосунки сягають 10 століття. А я вже не кажу про колонізацію німецьку частково Волині, і вони принесли сюди багато ремісництва, багато нових знарядь праці, пивоваріння, архітектуру, культуру, ну, такі речі, як орган, там, фортепіано, чи все це з'явилося, в тому числі, завдяки німцям. І
український замироб того часу від дерев'яних знарек праці перейшов вже до металевих. Ну, це позитивно склалося на виробництві праці, ну і на цілому прогресі. Така і була мета того часу, як би ми її сьогодні не подавали, це наближити Європу до України і зробити такий, ну, якщо хочете, інтеграцію. По суті, те, що сьогодні виконується, європейський поступ до України. Виявляється, багато століть тому це теж були такі спроби на кшталт. Вони зараз повна така, розумієте, політична, економічна інтеграція. А тоді була економічна і частково політична. Отож, дуже повторюються часи. От я хочу ще повернутись до заходів. Окрім виставок, що ще ви проводите? Ну, наприклад, 3 лютого, це що було, ну, 10 днів тому, ми провели великий семінар-практикум з історії вивчення німецької мови у 19 та 20 столітті в Житомирі та на Житомирщині. Ми запросили відомих педагогів, істориків, а також наш обласний державний архів, який підготував чудову архівну виставку, де довів документально, ну, про ті викладання, а також запросили сьогоднішню вищу, скажімо так, школу та просто школу загальноосвітні, які поділилися практиками, які стосуються на сьогодні викладання німецької мови в академічних закладах на вищому, ну, та шкільному рівні. Тож такі речі, ну, я вже назвав виставку, до того ж, з урахуванням зараз канікул, таких вимушених канікул, у нас щоденно проходять заняття німецької мови для дітей, і діти просто дуже щасливі від цього. От я, власне, хотіла запитати, а чи багато дітей зараз вивчає німецьку мову? Ви знаєте, тільки при нашому товаристві біля 50 осіб різного віку. Починаючи з дошкільнят, ми йдемо по такому шляху шкільного віку, ну і вже таких підлітків, адже теж потрібно по віковому сенсі, щоб було їм цікаво. Чому ми це робимо? Бо, чесно кажучи, старше покоління втратило змогу та і здатність вивчення мови, або принаймні зробити це природньо, ненав'язливо в шкільному віці. І ми пішли від дошкільнят, від дітей, яким там 4, 5, 6 років, шкільний вік, аби прищепити вже на цьому етапі цікавість до німецької мови, розвинути це у вигляді поїздок туристичних, культурних, інших обмінів, щоб вони змогли, ну, вільно інтегруватися в Європу, в кінці кінців. Ну, англійську теж ми поважаємо, але німецький віддаємо пріоритет, адже от одна статистика, найбільше, от якби вас запитав зараз в студії або на вулиці, яких людей найбільше проживає, якою мовою розмовляють в Європі, то я вам скажу німецькою. Понад 120 мільйонів. Понад 120 мільйонів. Візьміть Європу, візьміть Англію, Францію, візьміть там, ну, наприклад, навіть російську територію, да, європейську ми говоримо. І порахуйте кількість населення, і виявиться, що німецькою мовою розмовляє найбільше. Пане Володимире, ви вибрали собі спеціальність політолог, так? Чому саме? Ну, ви знаєте, це дає змогу розуміти ці процеси дещо не примітивніше, що, наприклад, ну, розумієте, щось відбулося, або якийсь візит, і для чого він відбувся. Там візит, наприклад, Порошенка, ну, я не про Порошенка, там Відень або якась зустріч, дає змогу подивитися, як на процес, який відбувається в світі взагалі. Цей візит – це просто дань ввічливості, чи це серйозний крок? Це так, як ми йдемо в гості, це ми мусимо піти до наших сусідів, чи, я не знаю, співробітників, чи це наш потяг до того, аби піти і розділити з ними їхню радість. Розумієте? Тобто це дає змогу оцінювати ситуацію дещо, ну, скажімо так, зі сторони, а можливо інколи і десь там збоку, і дає змогу оцінити ситуацію і оперувати більш такими, ну, скажімо так, масивами понять, ну і розумітися в ситуації, принаймні дещо розумітися в ситуації, яка відбувається. А допомагає вам знання із політології як керівнику товариства? Дуже допомагає. Я хотів би розділити дуже коротко поняття політології, бо є академічна політологія, яку викладають в університетах, є наукові речі, які займаються просуванням, а є от такі соціальні, прикладні, якими займаюся я на сьогодні, тобто процесами, які відбуваються сьогодні в Житомирі, на Житомирщині, в Україні. Так? От я саме такою процес займаюся і все. Дуже дає, адже я переконаний, якби я, ну, не оперував цими знаннями і поняттями, то в мене були б конфлікти з людьми. Адже люди в нас, ну, чесно кажучи, вони хотіли б сьогодні більше всього, так? А громадські організації, як ви знаєте, та активісти, ну, тим більше, бо вони вважають себе вже, ну, людьми, які 100% мають, ну, скажімо так, право і висловлюватись, і отримувати, і вимагати. А це дає мені змогу, ну, з ними, я б сказав би, доволі коректно, вільно, тактовно і переконливо спілкуватись, і я б сказав би, доволі успішно.
Чи має ваше товариство сьогодні підтримку Німеччини? Якщо має, то яким чином це проявляється? Так, має. Німецький уряд в своєму бюджеті планує видатки на зовнішню підтримку таких діаспорт культурних. І він проводить це через благодійний фонд, який зареєстрований в Україні згідно українського законодавства. Всі кошти, ну, скажімо, в євро надходять в фонд, а в фонд безпосередньо вже контролює їх розподіл згідно, ну, таких творчих планів, заявок. Ну, це можуть бути такі заявки на обладнання технічне, як то придбання ноутбука чи телевізора для товариства, чи підручників. А можуть бути як ото на виставкову діяльність, чи, як ми говорили, на семінар-практикум, чи то на викладання та підтримання німецької мови. Це все потрібно дуже захищати і дуже опанувати. Перед тим, як подати, наприклад, на проведення заявки на семінар-практикум, потрібно скласти перелік всіх учасників потенційних, які будуть. Список з телефонами, зі статтю, з роком народження, з адресою. Розумієте? Тобто вони дуже серйозні. Далі, якщо ми плануємо для них, наприклад, харчування або кавоперерву, то також список, хто брав участь в чаюванні. Так, і згодьте, це серйозна справа. Це я вам розповідаю, тому що німці дуже прискіпливо ставляться до грошей, а тим більше до грошей, які витрачаються ззовні, до платників податку. Тобто, щоб не було скандалу або серйозних прикрощей, от така процедура проходження. Пане Володимире, дякуємо за цю розмову. На завершення ви можете попрощатися з нашими глядачами, можливо, побажати їм щось. Говоріть німецькою? Так, прощаюсь німецькою, кажу вам до побачення, щасливого дня, гарного дня і Auf Wiedersehen.